Боксу не буде. Олімпійський ліцензійний турнір у Лондоні, на якому доволі успішно виступали українці, призупинено. Задля безпеки боксерів, тренерів та членів команд, а також можливості їхнього повернення додому у зв'язку з закриттям кордонів Євросоюзу, група з підготовки та організації ліцензійних турнірів прийняла безпрецедентне рішення. Згідно з офіційною заявою МОК, скасовуються й інші континентальні відбіркові турніри, які мали відбутися у травні. Нові дати проведення змагань будуть повідомлені найближчим часом.